Мистецтво заради просвіти. У столиці відкрили першу в Україні мистецьку виставку про та за участі людей з синдромом Дауна. Картини, відео та аудіоінсталяції у формах митці себе не стримували. Наталка Кікуть звідти. Здравствуйте. Наташа. Аня. Усміхнена, вона тисне мені руку і хоч і ж береться переставляти стільчики для інтерв'ю. Переживає, щоб усім було комфортно. Знайомтеся, це Аня, їй 30. Професійний кухар. Працює у пекарні, готує різні смаколики. Питаю, а що в роботі їй подобається найбільше? На тістом роботою. Накладаю мак, повидло, яблука. І вішня. А ще додає, на роботі дуже смачно пахне. Це її надихає, але з солодким Аня обережна, бо вона ще й професійна спортсменка. Скоро вирушить до Афін на змагання з плавання. Жартує. Аромати у пекарні зараз її випробовують. 100 метрів приплітити треба. І мені треба похудати. А як стримуєте, щоб не спробувати? Ну, коли як. Сьогодні у неї важлива місія. Зізнається, трохи хвилюється. Ну що, будеш з гостей сьогодні? Аня презентуватиме незвичну виставку, яка створена, щоб руйнувати бар'єри до таких, як вона. У великій залі зібрали твори сучасного мистецтва. Серед авторів – люди з синдромом Дауна. Коли йдеш сюди, ти думаєш, що це буде щось більш просте, більш примітивне. Це таке перше враження. А потім ти бачиш дивне поєднання кольору, дивні форми. Виставка має назву «Що важливо?». На стінах відповіді на запитання, від деяких перехоплює подих, бо для звичних людей бажання геть приземлені. Ось ці, наприклад, «Я хотіла би мати хлопця» або «Я хочу працювати». Menschen mit Down Syndrom. Люди з синдромом Дауна мають такі ж потреби, як і люди без синдрому. Їм лишень потрібно, щоб ви повільніше говорили. У всьому іншому вони такі ж, як ви. Це німкеня Катя Дебраганса, докторка біології та генетики. Більше 20 років працює з людьми із синдромом Дауна. Каже, суспільство має неабиякі проблеми з їхнім баченням. До них ставляться, як до дітей, а вони – дорослі. У цьому вона переконалася, об'їздивши чи не усю Європу. Як результат, ось ця виставка – колаборація митців, біологів, генетиків та людей з синдромом Дауна. Я не мала попереднього досвіду спілкування з людьми з синдромом Дауна, і це, направду, не так сильно відрізняється від спілкування з людьми без синдрому Дауна. Це, мабуть, була перша руйнація стереотипу, який є, напевно, у багатьох людей. Ось вона мить, якої так боялася Аня. Серед поважних митців і докторів її ставлять у центр. Аня, схоже, трохи хвилюється, у руках тримає аркуш. Щоб не забути сказати про все, що хотіла. Я українка дівчина із синдромом Дауна. Для мене важливо в житті багато тем. Позад Ані – величезний арт-об'єкт із портретами. Хтось усміхається, хтось сумний, а хтось вирішив покривлятись. Серед них і портрет Ані. Ним, каже дівчина, задоволена, але зацікавилася вона зовсім іншим арт-об'єктом. Ось цим напівстоликом із настільним тенісом. Розігравшись і замріявшись, ділиться своїми планами на майбутнє. Я очікувала почути щось пов'язане з кулінарією чи плаванням. Та Аня знову дивує мене своєю багатогранністю. Моя мечта – я хочу бути тренером по настільному тенісу. Навчати дітей з синдромом Дауна, якщо ні, більше синдромом Дауна. Я хочу, щоб з ними поработати. Наталія Кікуть, Сергій Сивко, програма «Вікна», СТБ.